Доброго вечора. Мене звати Марія Савчук і це ток-шоу «Акценти». Як завжди, телепроект «Акценти» організовано для того, аби жителі Рівненської територіальної громади могли наживо поспілкуватися з представниками місцевої влади. Номер телефону у студію незмінний – 096-496-400. Телефонуйте, ми чекаємо ваших запитань. Також залишайте свої коментарі та запитання в соціальній мережі Facebook. Ми їх обов'язково зачитаємо тут у студії. Сьогодні на усі ваші та мої запитання відповідатиме заступник міського голови з питань будівництва та архітектури Олександр Миронюк. Доброго вечора, пане Олександре. Доброго вечора. Приємно бачити вас у студії. Як пам'ятається з попереднього ефіру, наші глядачі були активні, було доволі багато запитань. Перше моє запитання до вас буде наступне. Чи вдалося уже побороти тимчасові мафи? Як відбувається демонтаж тимчасових споруд? Дякую за запитання. Я сподіваюся, що врешті-решт ми їх поборемо. Поки що боротьба триває. Наскільки я розумію, це актуальне питання для всіх мешканців нашого міста. Тому що ці споруди з'явилися не вчора і не позавчора. Їх масово почали ставити ще в далекі 90-ті роки, коли починали забудови мікрорайонів. А нам зараз доводиться це все приводити у відповідність і поетапно зменшувати кількість цих тимчасових споруд. Наскільки я розумію, ці тимчасові споруди, вони всі є неузаконені. Тобто людина хотіла собі отак, захотів, поставив і користуюся, так? Чи, можливо, все-таки можна було тоді брати якийсь певний дозвіл від влади, можливо, від голів ОСББ, там, чи узгоджувати з сусідами? Ні, голів СББ тоді ще не було, вони не мали повноважень надавати дозвіл такий. Окремими рішеннями попередньої влади, міським головою, надавалася така змога для інвалідів. Там учасників інвалідів, вони комісійно також виїжджали, дивилися, де можна їм дати дозвіл на встановлення цієї тимчасової споруди. Але ці тимчасові споруди, гаражі, вони також мали термін. Тобто вони видавалися на певну кількість років для встановлення. Але так як вони вже там залишалися стояти, тому на даному етапі ми намагаємося інвалідів, учасників там і захищені верстви населення поки що не чіпати і це питання врегулювати, як ми маємо діяти саме з ними, тому що вони хочуть продовжувати терміни своїх тимчасових споруд. У нас бачення трошки інше. Ми хочемо запропонувати їм в дворових територіях згідно їхніх, скажімо так, повноважень вже голів ОСББ, щоб вони виділяли парку місця, тобто з відповідними розмітками, що це місце для інваліда. Пане Олександре, от коли ви їжджаєте із комісією для того, щоб прибрати ті ж самі черепашки, чи немає супротиву від мешканців, від тих, хто ставить свій автомобіль в тому чи іншому місці? Ну, певний супротив є, але ми з розумінням ставимося до людей, тому що вони вже звикли, що їм так зручно, вони вийшли з під'їзду, відкрили свій гараж, сіли машини, поїхали, так само приїхали додому, поставили машину, закрили і поїхали. Але по відношенню до інших це було б несправедливо, тому що певні верстви населення, які змогли в свій час, скажімо так, або поставити, або в когось перекупити ці гаражі, як просто як тимчасову споруду, без виділення земельної ділянки, тому що на це не давалася земля, користуються цими благами. Але в нас бачення таке, що є в нас в мікрорайонах певні стоянки, які оплачувані, можна приїхати, поставити машину, оплатити і забрати машину зранку, куди треба поїхати. Ну, оплачувані стоянки – це така собі альтернатива, якщо, розуміючи те, що ти можеш безкоштовно залишати свій автомобіль і, як ви говорите, біля під'їзду спустився і поїхав. Але, певно, і так говорять більшість громадян Рівного, що тимчасові споруди потрібно все-таки демонтувати.
Хоча, як ви говорите, є люди із супротивом. Пане Олександре, дуже великого розголосу набуло так звана хаотична забудова. Давайте ми трішечки поговоримо про це. Як побороти хаотичну забудову в нашому місті? Чи реально це зробити? І в першу чергу, чим вона шкодить і для архітектури нашого міста в цілому? Я сподіваюся все-таки, що ми поборемо. Сказати 100% ми заборонимо всім будувати, я так не скажу, але при виникненні якихось незаконних споруд, коли мешканці міста, там голови ОСББ, інші забудовники дзвонять і питають, що це робиться, чому це незаконно, хтось там щось будує, то в нас є комісія по незаконній забудові. На чолі з секретарем міської ради, вони оперативно виїжджають туди, спілкуються з забудовником, спілкуються з мешканцями, і якщо це було дійсно незаконно і ніяк не видавалося, видається припис на зупинення цих робіт до встановлення певних обставин, і тому боремося. На сьогодні можете сказати, в яких місцях виявлено в нашому місті незаконне будівництво? Таких місць, я міг би називати, але не хочу озвучувати прізвища тих забудовників, тому що вони відомі в Рівному. З хорошою репутацією? Так, звісно, не хотілося б мені озвучувати ці. Таких місць є біля 5-6, в яких зараз призупинено будівництво. Пане Олександре, виявили незаконне будівництво того чи іншого об'єкту. Що робите ви як представники влади? Ви приходите, кажете, там, наприклад, невірно оформлені документи, там, чи без дозволів. Я не архітектор, але ж мені от цікаво вас запитати. Що робиться далі? Незаконний будинок. Його зносять. Дається припис. Ми ще, скажімо так, не зносили незаконні забудови. Якщо ви знаєте, у нас в центрі є будинки, які були побудовані не тільки в центрі, які не можуть здатися в експлуатацію. Тобто кінцевий результат кожного забудовника – побудувати, продати квартири і отримати кошти. Тобто кожен забудовник рахує площу, на якій він забудовує, поверховість, яку він там, скільки квартир, і тоді, який він прибуток отримає. Якщо добросовісні забудовники виконують певні зобов'язання, ті містобудівні умови, які вони отримали, і здають в експлуатацію будинки, то ті, які ми кажемо, які незаконно там робили, то вони не дотримуються цих норм, але потім вони не можуть здати цей будинок в експлуатацію. Тому ці будинки стоять, ми знаємо, і в центрі міста стоять біля, не буду називати вулицю, де поверховість перевищена, де через суди було вже вирішено зменшити поверховість, але цей будинок на сьогоднішній день так і залишається. Якщо вони виконують ті умови, які ви ставите, там, наприклад, і в суді вони так визначаються, вони зносять ті поверхи, які були зайвими, тоді можна подавати? Переводять у відповідність, тоді будинок здається в експлуатацію, і тоді можливий варіант продажу тих квартир. Давайте пояснимо нашим глядачам, чим в першу чергу хаотична забудова шкодить. Це ж не від того, що ви той забудовник подобається, ви там йому даєте дозволи, той не подобається, тому не даєте. Це насправді шкодить в першу чергу для нашого міста. Так, інфраструктурі міста, тому що хаотично забудувавши, він ущільнює настільки, що там не можна потім ні майданчик ніякий зробити, ні парковочні місця, відповідно, ні роз'їздів, ні заїздів. Тому інфраструктура від цього страждає, і люди, відповідно, незадоволені, тому що в них в дворах виростають багатоповерхівки, які їм заважають. Нагадаю нашим глядачам, що ми для вас працюємо у прямому ефірі, тож якщо ви маєте запитання, телефонуйте. Номер телефону у студії 096-496-400. Також залишайте свої запитання та коментарі під трансляцією в соціальній мережі Facebook. Ми їх обов'язково озвучимо в ефірі. Пане Олександре, давайте ще поговоримо з вами про будівництво, яке ось ви говорите про центр. Я не буду боятись назвати вулицю, на Замковій триває будівництво.
викликало дуже багато дискусій і зі сторони жителів, і зі сторони підприємців. Але ж все ж таки будівництво триває. І згідно паспорту будівництва, там має бути така прекрасна, красива територія і відпочинок і для містян, і для жителів тих, хто придбає свою квартиру. Ви говорили про те, що такі от хаотична забудова, вона шкодить на інфраструктуру міста. Це в першу чергу там на комунікації, на підводку електроенергії, тим самим ущільнення території. Чи не буде навантаженням додатковим забудова все-таки на вулиці Замковій? Дивіться, на Замковій забудовник виконав всі вимоги. Там згідно детального плану забудови було передбачено, що можливе будівництво багатоповерхівок, інфраструктура від цього не постраждає, комунікації там є вже підведені. От, план руху транспорту також був розроблений. Тим паче на території планується також робити підземні паркінги близько 250 місць. Територія планується закритою бути для проїзду автомобілів в самих дворах. Тому я думаю, що з часом ви побачите новий житловий комплекс європейського зразка. Дякую, пане Олександре. Редактори підказують, що у нас є перший додзвонювач чи додзвонювачка. Доброго вечора, ви в ефірі. Представтесь, будь ласка, і слухаємо ваше запитання. Добрий вечір. От ви говорите про проїзди дворами і тому подібне, але поки оце будується оце ваше кільце непонятне. Поки його достроять, то вже в дворах, бо взагалі по Макарова там проїхати не можна буде. Скажіть, коли це нарешті закінчиться і коли наше місто перестане бути одною великою пробкою автомобільною, а можна буде нормально проїхати? Можна щось нормальне построїти? Дякую. Дякуємо вам за запитання. Дякую за запитання. Не пам'ятаю, як... Не представилася глядачка. Глядачка... Її хвилює питання, вірогідність того, що вона проживає десь в тому районі, і рух транспорту там був дійсно великий, коли почало будуватися, але там було передбачено об'їзди, роз'їзди. Не всі мешканці, скажімо так, дотрималися тих правил. Деякі були, якщо ви бачили, і заїжджали на те кільце, і там машинами буксували, і не дотримувалися тих правил і тих всіх обмежень, які були. Всі, відповідно, задоволені від цього не будуть. Але для того, щоб зробити там кільце, деякі незручності все одно будуть. Не можу сказати, коли вони там завершаться для того, щоб повністю відкрити рух, але орієнтовно, я думаю, 3 місяці таких незручностей ще рівнянам доведеться потерпіти. Головне, все-таки, звикнутись до тих умов, які нам запропоновані, так само і з кільцем. Маємо надію, що все-таки, коли вже добудується, відкриється повністю рух транспорту, і про транспортний колапс нам буде не потрібно говорити. Рівняни відчують відразу, що для них, хто їздить на автомобілях, я маю на увазі, що для них буде зручніше набагато, тому що саме те місце було аварійним. Рух транспорту, великогабаритного транспорту і розв'язка по цих всіх об'їзній дорогі, там неможливо було виїхати, дуже багато було і з летальним випадком аварій. Тому робиться все для того, щоб зменшити кількість аварій і максимально збільшити комфорт для гостей і для мешканців міста. Пане Олександре, повернемося до будівництва на Замковій. Чи не буде там, от все-таки щорічно, кількість автомобілів у Рівному зростає? Навіть у зараз в кожній сім'ї норма майже 2 автомобілі, щоб було зручно швидше добиратися. Враховуючи те, що на Замковій буде будуватися 5 будинків, так? Так. Уже, певно, один там побудований, і через пару років будівництво все-таки завершиться. Це додаткове навантаження в першу чергу на транспорт. Поряд будується стадіон «Авангард», де, якщо відбуватимуться якісь події, відповідно, знову ж таки, велика кількість транспорту буде. Чи передбачено те, куди будемо об'їжджати, але про це ми поговоримо, адже у нас є знову телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Представтесь, будь ласка, і слухаємо ваше запитання.
Добрий вечір, мене звати Олена. Ось, власне, ви щойно говорили за стадіон «Авангард». Ми маємо намір, що його коли-небудь добудують. Ось так само там розбудовуються будинки. Ось, власне, в мене таке запитання. Куди будуть діватися ті машини, які будуть тих людей, які будуть там жити, і тих людей, які будуть приїжджати подивитися на футбол? Можливо, ви будете ще й дороги розширювати? Дякуємо, пані Олено. Наші з вами запитання майже ідентичні. Там передбачений відповідний рух. Я не можу гарантувати, що ми зробимо виїзд на Соборну, тому що там, ви знаєте, там тупикова вулиця, шкільна і так далі. Будемо планувати, якщо можливо розширення цієї дороги, ми будемо її розширяти згідно червоних ліній, тому що є передбачено умовами, що є червоні лінії, де, скажімо так, не давали можливості забудовувати до червоної саме для того, щоб потім, якщо треба, розширювати ці транспортні вулиці, які ведуть до певних об'єктів. Чим буде манити той район, про який зараз ми говоримо з вами? Чим він буде особливим і чим буде відрізнятися від тих, що в нашому місті вже є? Ну, перш за все, наскільки я знаю, всіх рівнян приваблює центр міста. У нас, хоча місто у нас компактне, і з одного кінця можна за 20 хвилин доїхати в інше, але чомусь так склалося, що на мікрорайонах рахується, що от це мікрорайон, де ви живете, не мікрорайон, де ви живете, я живу в центрі. Тому ця локація, саме річка Устя, так, там центр міста, вихід на Соборну, виїзд на Степана Бандери, ну, зручно добиратися будь-якої в близькості школа одна, школа інша, магазини, аптеки, все це рівняне там. Тобто все-таки парк буде зручний своїм розташуванням. Я все-таки парк думала, Лебединка, що, так, можливо, забудовники зараз продумують щось таке, що буде цікаво не лише для тих, хто проживає комфортно, а й для тих, хто завітає в гості до цієї частинки міста. У нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Слухаємо ваше запитання. Алло. Як вас звати? Це я, так? Так, так, це ви, ми вас слухаємо. Доброго дня, доброго дня. Да, мене інтересує таке питання до гостя. Скажіть, будь ласка, від водойми, от скільки можна добувати від водойми, ну від річки, від будь-якої водойми, да, які норми от будівництва? Ви маєте на увазі, якщо, наприклад, є водойма, наскільки має бути розпочинатися будівництво, на якій відстані? Так. Дякуємо вам за запитання, слухайте на нього відповідь. Дякую за запитання. Я так розумію, що це питання стосується річки Устя, на якій відстані має будуватися, чи від водойми взагалі. Можливо, Устя, можливо, це Басів кут. Дивіться, від кожної водойми є природна зона і прибережна смуга. Якщо брати, наприклад, річки, то це залежить від самої річки чи від самого озера. Там є 50 метрів, 25 метрів, 100 метрів, в залежності від, скажімо так, величини водоймища. Тому, якщо питання стосувалося забудови на Замковій, то там всіх норм дотримано. Тобто там від річки кількість метрів відповідає нормам. Дякуємо додзвонювачу за запитання, але будьте трішечки чіткішими у своїх запитаннях і називайте конкретні місця. Нагадаю, номер телефону у студію 096-496-400. Також ви залишайте свої коментарі та запитання в соціальній мережі Facebook. Ми їх обов'язково прочитаємо для пана Олександра. Пане Олександре, будівництво першої 18-поверхівки в нашому місті. Саме таке будівництво, йдуть підготовчі роботи на Степана Бандери. Чи хто дозволив 18 поверхів? Як на вашу думку, наше Рівне готове до таких багатоповерхівок у своєму місті? Дякую за запитання. 18 поверхів – це високо. Але питання в тому, що не ми давали дозвіл на початок будівельних робіт. Це Київ видавав, це ДАБІ України. Ми видавали тільки містобудівні умови і обмеження на земельну ділянку. Тобто це ще було в 2020 році, в березні місяці.
клас наслідків СС3 не передбачає місцеве ДАБІ, наше при міськвиконкомі, видавати будь-які дозвільні документи на це будівництво. Тому як воно буде далі розвиватися, ми побачимо. Це все питання будемо тримати на контролі. Але 63 метри – це максимальна висота цієї будівлі має бути. Забудова не більше 30% земельної ділянки. Ну і, відповідно, також має бути передбачено підземні паркінги, тому що, щоб не навантажувати ту вулицю і той район тими машинами, які будуть знаходитись у власності тих, скажімо, жильців цього будинку, також буде передбачено це все. Тобто дозвіл дав Київ, але все-таки місцеве самоврядування контролює цей процес? Ні, ми видаємо містобудівні умови і обмеження. От. І як там воно буде будуватися, ми побачимо. Тобто ми тримаємо це все на контролі, але поки що, ну, якщо ви цікавилися, зараз у нас ДАБІ в процесі ліквідації. Так. І буде нова структура, яка називається ДІАМ. Які вони будуть виконувати функції, кому будуть передавати, тому що там є в них варіанти передачі контрольних функцій приватним інспекторам. Я не хочу поглиблюватися в це питання, тому що воно ще на стадії розробки і завершення. Коли воно вже завершиться, коли сформується, тоді ми будемо бачити, хто за що буде відповідати і як будуть. Буде, як ви говорите, буде будівництво, побачимо, як все буде розвиватися. Пане Олександре, на завершення не дуже таке оптимістичне запитання, але інтернет сколихнули новина про те, що на кладовищі Молодіжному залишилось буквально 100 місць. Ну, якщо це правдива інформація. Чи планує міська влада щось робити в цьому напрямку? Так, міська влада планує у зв'язку з зменшенням кількості місць для захоронень розширювати територію за рахунок земель, які знаходяться суміжними поруч. Це землі, звісно, у приватній власності. Раніше не можна було продавати паї. Зараз, якщо ви знаєте, вже можливість таку надали нашим громадянам, тому ми будемо шукати шляхи викупу земельних ділянок або обміну на рівноцінну земельну ділянку, яка знаходиться в місті. Тобто ми беремо ділянку, яка знаходиться біля кладовища, домовляємося з власником, або ми її викуповуємо в нього, або надаємо йому в місті рівноцінну ділянку. Рівнянам немає за що хвилюватися. У нас крайній дзвінок на сьогодні. Доброго вечора. Ви в ефірі. Слухаємо ваше запитання. Добрий вечір. Скажіть, а що буде з Русаною? Дякуємо вам за запитання. Що буде з Русаною? З Русаною буде все добре. Я так розумію, що переживаючи не виросте там багатоповерхівка. Ні, ми її залишимо в тому статусі, яка вона є. З попереднім орендарем там були певні непорозуміння. На даному етапі, я думаю, що все буде добре. Приведемо її в відповідність і збережемо як архітектурну пам'ятку міста, якщо ми її, звісно, внесемо в цей список. На цих словах все буде добре. Сьогодні будемо завершувати наш ефір. Нагадаю нашим глядачам, що традиційно щовівторка о 18:30, щочетверга, перепрошую, о 18:30 ви можете поставити наживо запитання для представників міської влади. Сьогодні на усі ваші запитання відповідав заступник міського голови Рівного Олександр Миронюк. До побачення.